Пори водогону на вулиці Чайковського у місті Пологи не витримала стара і ржава труба. Частину замінили на пластикову, кілька вулиць тимчасово залишились без водопостачання. Аварійні пориви – це звична робоча ситуація, кажуть у міськводоканалі. Чотири пориви ми зробили за останні з праздників, 7 числа. Стан водопровідної мережі у місті вже давно потребує реконструкції. Водогін має загальну протяжність близько 100 кілометрів. Труби – чавунні, сталеві, а укладали їх понад півстоліття тому. Наразі зношеність системи майже максимальна, як і втрати води, що періодами фіксують на підприємстві. 60 років трубопроводу, звісно, це зношеність під 90%. Втрати в нас повітніва, виходить, до 80%. Хоча тільки дозволяє до 30%. За останні роки кілька водопровідних мереж збудували та додали до загальної системи, а на кількох вулицях старі металеві труби замінили на пластикові. Однак наразі це не більше 15% із загальної кількості водних труб. Наприклад, ми замінили найбільш аварійні ділянки міста, які рвалися по 3-4 рази на тиждень. Це вулиця, нинішня вулиця Лісова, Потьомкіна. Ми замінили водовод повністю від Східної і аж до Дружби. Ми замінили повністю водовод по вулиці Фрунзе і вулиця Щаслива, Ульянова. Водовод, який йшов на місто. Найбільше заміни водопровідних мереж потребує центральна частина міста. Старі часто прориває. Про це згальмує і реконструкцію головної площі Поліг. Нещодавно, після чергового пориву, спільними коштами області громади замінили трубопровід протяжністю 250 метрів по вулиці Єдності. Наразі у Пологах є 6 готових проєктів на будівництво і реконструкцію водопроводу. Два з них стосуються саме центру міста. Коли саме і чи виділять під їх реалізацію кошти у 2022-му, у міській раді не уточнюють. У нас є проекти, великі проекти, два по вулиці Єдності і один по вулиці Магістральній і вулиця Сацько. Тобто, якщо ми виконуємо зараз цю роботу і закольцюємо оцю частину, центральну частину міста, ми практично багатоповерхові будинки в центрі міста забудуть про проблему цих втрат і незручностей з відключенням. Але це витрати, я думаю, за розрахунками 2022 року, десь більше 10 мільйонів, 10-12 мільйонів. Я зараз, на жаль, не можу сказати, що ми на наступній сесії виділимо під це кошти. По-перше, ми обов'язково очікуємо субвенції з державного бюджету, і один із проєктів у нас обов'язково буде поданий для цього, один із об'єктів буде подано. Відлига після морозів – один із найактивніших періодів, коли водопровід рве через суви ґрунту, тож аварії на мережі у цей час можуть виникати частіше. Катерина Шапка, Дмитро Демидов, Пологи, ТВ5.